День знань уже не за горами. І найбільше його чекають діти, що йдуть до школи вперше. Попереду їх чекають роки в навчальному закладі, де їм доведеться вчитися та рости. Звичайно, шкільне життя – це не тільки веселий, але й відповідальний час. Адже воно відіграє величезну роль у формуванні маленької особистості. Адаптована дитина до школи – це щаслива, здорова і всебічно розвинута дитина. Багато батьків вважають, що адаптована дитина – це така, яка має бажання або вже вміння рахувати, писати, читати. Але це одна тільки з ознак того, що дитина має бажання і адаптована до школи. Це багата і велика сукупність таких моторних, суспільних, комунікативних ознак, які повинна дитина які повинні допомагати дитині адаптуватися в першому класі, зокрема. Ну, почнемо з того, що як мама і вчитель із досить великим стажем, кожен учитель бажає бачити дитину фізично розвинутою. Тобто, перш за все, це здоров'я. Якщо дитину загартовують, якщо дитина взагалі здорова, немає ніяких відхилень в здоров'ї, то це перша умова адаптації дитини в школі. І діти, і батьки з нетерпінням чекають шкільну пору. Проте для діток попереду важливий та важкий етап – адаптування до шкільних будней, новий колектив та знайомство з першою вчителькою. Важливою адаптаційним періодом є те, що чи готові батьки психологічно до того, що їх дитина йде в перший клас. І, на жаль, часто це дійсно, вони переживають, що буде дитина без батьківської опіки певний час, або без якоїсь, або їх хтось образить, або вона когось образить. Тому часто питаю батьків, що настроїтеся на те, щоб ви самі мотивували дітей до того, щоб вони добре адаптувалися. Звичайно, що у школі дітей вчать рахувати, писати і читати. Але пройти абсолютно без знань не можна. Стосовно академічних знань, в принципі, дитина повинна, може рахувати в межах 10, може знати букви. Дехто приходить в школу читаючим, але з досвіду говорю, що це потім гальмується сам процес пізнання, навчання. Дитині стає не дуже цікаво, тому що зараз в новій українській школі 4 роки ми навчаємося, і ми через гру, через якісь ігрові моменти пізнаємо, дізнаємося багато цікавого. Ми фактично перший клас весь ми граємось навчаючись. Обов'язково діти повинні знати своє ім'я, прізвище і, відповідно, імена батьків. Добре, коли дитина знає, де вона живе, як звати її ближніх. Вчитель початкових класів розповідає, що важливим етапом перед школою є відвідування садочку. Саме в дошкільному закладі юний майбутній школяр учиться адаптуватися до школи. Дуже добре, коли дитина до школи відвідує дитячий навчальний заклад. Там розвиваються комунікативні навички, соціальні навички. Діти комунікують між собою, і це допомагає їм в першому класі так само гарно вчитися і відмінно себе поводити. Також одним із найголовніших факторів називають вчителі – це навички самообслуговування, тобто вміти бути самостійними. Дуже важливою ознакою адаптації дитини є розвиток навичок самообслуговування. Діти в першому класі, звісно, повинні вже вміти одягатися, застібати гудзики, шнурувати взуття, вміти тримати виделку, прибори для прийому їжі, користуватися санітарним санвузлом. Якщо дитина, в принципі, цього не вміє ще до першого класу, то ніхто не відміняв школу і вчитель, який допоможе навчитися і підскаже щось. Та окрім розумової підготовки, дитину потрібно правильно налаштувати емоційно. Розповісти, як добре та цікаво відвідувати навчальний заклад. Ця місія лягає на плечі батьків. Психологічна готовність наших дітей, особливо будучи в первокласник, це дуже важливо. Тому що то, як дитина сприймає перший опит, це дуже впливає на його дальнішу адаптацію. І, звісно, тут велике увагу саме до тих дітей, які з дому йдуть,
Задача родителей познакомить их со школой. Что сделать? Хорошо, если есть старшие братики и сестрички, и ребенок уже видит, что такое портфель, что надо складывать, что там делают. Ходил когда-то забирать этих братиков, сестричек, и знает, что такое школа. Если не знает, сходить в день открытых дверей, познакомить, что такое школа, где тут уроки, какие классы, дать посидеть за партой. То есть сделать такой, знаете, образ будущего для ребенка, щоб зняти його уровень тривожності. Підготовка до школи не повинна перетворюватися в щось суворе для дитини. Важливо підібрати методи, які дозволяють отримувати нову інформацію в цікавому форматі, набувати нових навичок і відточувати вміння. Розкажіть своїй малечі, що школа – це прекрасний етап у житті, і допоможіть майбутнім учням налаштуватися правильно на навчальний процес. Нашим дітям ми можемо дати радість. Радость – это основное качество жизни. И если ребенок радостный, у него спокойно, вот это чувство безопасности – это базовая потребность нас всех, после которой уже идет хороший уровень адаптации, хороший уровень коммуникации, связи и хороший уровень познавательной активности, который в дальнейшем будет хорошо отражаться в учебе.